Професійне свято стало лише приводом для того, щоб підсумувати усю зроблену за рік роботу. За словами Володимира Байдича, директора Державного архіву Хмельницької області, цьогоріч архівісти краю впоралися бездоганно, а з деяких показників навіть перевищили заплановане. Виконано за рік більше 32 тисячі запитів. Це, можна сказати, 32 тисячі людей звернулися до нас і отримали в основному позитивні запити. Найбільше подолян та іноземців зверталися з питаннями біографічного та генологічного характеру, підтвердженням майнового права, стажу та заробітної плати. Лише той почуватиметься впевнено у теперішньому і майбутньому, хто знає своє минуле. І саме архівісти виконують це непросте завдання, зв'язують покоління з поколінням. Високий професіоналізм тих, хто нині зберігає кожну сторінку історії Подільського краю, відзначили обласні посадовці, зазначивши необхідність роботи зберігачів безцінної історичної інформації. Архівні матеріали, які накопичені вже здавна в наших архівах, це безцінне джерело інформації про минуле і сьогодення нашого краю і всієї країни, про життя людини, суспільства і держави, яке має унікальний вплив на формування національної свідомості наших громадян та засвідчує вагомий внесок українців у суспільно-політичний та економічний розвиток. Усіх працівників, які показали себе з найкращого боку, сумлінно виконуючи свої службові обов'язки, нагородили грамотами та подяками Державної архівної служби України, Державного архіву Хмельницької області, Хмельницької облдержадміністрації та обласної ради. Юрій Тюлькін, який також відзначає професійне свято, впевнений, що архіви несуть важливу суспільну місію. Наша місія полягає в тому, щоб не тільки забезпечити схоронність історичної спадщини, донести до майбутніх поколінь правду про наше складне і героїчне минуле, поставити наші традиції на службу розбудови сучасної демократичної держави. Архівісти області вже мають плани на наступний рік. Головні ж з них – відкриття галереї героїв України та створення музею остарбайтерів Поділля. На останній вже виділили понад 240 тисяч гривень. Наталія Бахамент, Іван Мовчан для інформаційного випуску.